Цей веселий та завжди усміхнений хлопець має чуйне серце та гострий розум. Він чемна та вихована дитина, яка легко знаходить спільну мову з дорослими і дітьми. Народився хлопець в травні 2004 року. Ця розумна, творча та чиста душею дитина має обов'язково жити в повноцінній родині, де батьки піклуватимуться про нього, а натомість отримуватимуть вдячність та любов, на яку тільки здатне дитяче серце. Зміни одне життя. Подаруй малюковій сім'ю. Деталі на сайті changeonelife.ua.